Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна. Як завжди, ми говоримо про актуальні події, які відбуваються в Україні та світі. І розпочинаємо із такого. Під час зустрічі голів Міністерств закордонних справ Нормандської четвірки, а це Україна, Німеччина, Франція та Росія, будуть порушені теми звільнення заручників, безпеки та гуманітарної ситуації. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін у Мюнхені. Цитую. Для мене головні речі – це, звичайно, безпека. Ситуація погіршується і все більше обстрілів з важкої зброї. Ми впевнені, що це не випадково. Це робиться умисно, щоб показати, що ситуацію можна контролювати з цієї сторони. Буду, звичайно, говорити про звільнення наших заручників, говорити про гуманітарну складову. Те, що там відбувається, це жах, коли відмовляються надавати гарантії безпеки на ремонтні роботи щодо води, ремонту електрики та мобільного зв'язку. Це будуть головні теми. Власне, такі акценти розставив Павло Клімкін на Мюнхенській безпековій конференції. І, власне, нагадаю, що саме під час цієї конференції має бути обговорено питання миротворчої місії на Донбасі. Україна пропонує, щоб на Донбасі безпеку забезпечили миротворці і поліцейські, а потім міжнародне співтовариство допомогло організувати вибори та охорону кордону. Росія ж противиться цьому, розповів міністр закордонних справ Павло Клімкін журналістам у Німеччині під час, власне, Мюнхенської конференції безпеки. Він зазначив, що інститут Хадсона і Річард Гован зробили доповідь щодо миротворців, і вона відбиває реальну ситуацію. Надалі цитата Клімкіна. На її основі можна починати серйозні розмови, а не займатися такими трюками, як Росія займається, кажучи, що давайте спочатку вздовж лінії дотику миротворці були, а потім ми це все провокаціями заблокуємо, а потім будемо вимагати, щоб ситуація або йшла так, або ми з вас витискуємо щось таке, сказав Клімкін. Голова українського МЗС переконаний, що Росія не хоче віддавати контроль ситуації міжнародному співтовариству, аби зберегти свій протекторат на Донбасі і дестабілізувати Україну. Я, власне, нагадаю, що раніше був опублікований звіт, власне, який був підготовлений фондом Расмусена, у якому йшлося про те, що, власне, миротворча місія на Донбасі може складатися із 20 тисяч членів, власне, цієї миротворчої місії, які не з країн, які не є членами НАТО, і 4 тисяч поліцейської місії. Власне, про це та більше ми будемо говорити із гостем нашої ефірної години. Це Петро Окотін, політичний експерт. Пане Петро, доброго дня вам. Доброго вечора. Власне, ми вже почали говорити про Мюнхенську безпекову конференцію в контексті миротворців на Донбасі, і то те, власне, із чим ми повернемося із Мюнхена. Хотілося б почути вашу думку, власне, чи чекати якихось результатів під час зустрічі Нормандської четвірки на рівні глав МЗС, під час, власне, обговорення питання миротворців на сході країни? Ну, в даному випадку цікаво буде те, які все-таки тези висловлять основні політичні гравці. Адже саме на Мюнхенській конференції в 2007 році Путін сказав свою відому промову про те, що Росія невдоволена існуючим геополітичним устроєм. І вже через рік ми мали війну в Грузії. Тому, власне, я з такою трошки тривогою дивлюся на те, що все-таки казатимуть міжнародні учасники на цій конференції. Власне, угоди не будуть прийматися на ній. На ній будуть обговорення. Ну і цікаво також, як буде вести себе українська делегація, адже, як відомо, туди також їде Юлія Тимошенко, яка вже фактично почала президентську кампанію. Вона буде презентувати свій план перемир'я. Його, чесно кажучи, ніхто ще не бачив. За цим, власне, також буде цікаво спостерігати. Тобто візит, от якраз ви додали нам інформацію про те, що лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко їде в Мюнхен. Це вже, скажімо, політично мотивоване рішення, тобто для того, щоб засвітитися, представити певні свої кроки, своє бачення? Мені здається, що візит Тимошенко до Мюнхену показує те, що в Україні немає консенсусу еліт щодо майбутнього України. І, власне, саме тому у нас, швидше за все, буде офіційна позиція, озвучена представниками МЗС. Ну і, власне, така трошки інша точка зору, яку озвучить Тимошенко. В даному випадку вона, окрім всього іншого, досягає однієї дуже важливої політичної цілі. Зазвичай все, що пов'язане з війною, з озброєнням, з армією, це справа головнокомандуючого президента. Коли Юлія Тимошенко починає висовувати там свої різні пропозиції, то очевидно, що цим вона показує, що теж не проти бути головнокомандувачем, теж є компетентною в цьому, а головне, вона демонструє, що має право так говорити. Принаймні, так це виглядатиме медійно.
Власне, ви сказали про те, що Мюнхенська безпекова конференція – це, скоріше, не про угоди, а про обговорення. То, як гадаєте, чи зможе нормандський формат, чи решта зустрічей, які будуть проводитися на полях цієї конференції безпекової, чи зможе хтось схилити Росію, Російську Федерацію, представників Російської Федерації, власне, на ті засади миротворчої місії на Донбасі, яких хоче Україна? В даному випадку, швидше за все, єдиний пункт тиску, який я бачу, це говорити Путіну, що він буде просто нелегітимний президент, якщо до того часу не вирішиться ряд проблем. Це, напевно, що єдине, чим зараз може апелювати міжнародна спільнота, тому що військово ніхто не буде воювати з Путіним. А на мові дипломатії це питання саме легітимності. І тут може бути певна така угода. Відкладаємо трошки в часі Крим, однак вирішуємо питання з миротворцями. Що б тоді отримав Путін? Адже ми говоримо з точки зору політичної реальності. Путін отримав би кейс, перемогу і доказ того, що він може вести також дипломатичні переговори. Він би отримав легітимність міжнародної спільноти ще на один термін. А мені здається, вже очевидно, що Путіна, як і Брежнєва, винесуть з Кремля вперед ногами. Ну і, власне, таким чином Путін знову-таки намагатиметься відбілити своє реноме, показати, що він готовий до переговорів. Однак, якщо питання нелегітимності президента Росії не пролунає, то, на жаль, ми тоді знову-таки втратимо час. Я не думаю, що такі основні питання щодо миротворчої місії, як питання фінансування цієї місії, питання того, чи зможуть вони, яка буде кількість і чи достатня буде ця кількість для того, щоб спостерігати за військовими складами, куди мають здати зброю, і за лінією кордону. Мені здається, що в рамках цієї конференції ці питання не будуть визначені. Ну, якщо в рамках конференції не будуть визначені, але все ж таки питання миротворчої місії постане вже процедурно, скажімо так, щодо присутності блакитних касок на Донбасі, то багато хто говорить, звичайно, що миротворча місія – це не є панацеєю, і що ті функції, які виконують безпосередньо миротворці, вони не є ключовими для вирішення конфлікту і мирного врегулювання, тому що дуже велика роль відводиться, власне, кордону України з Росією. От ваш коментар хотілося б почути, власне, щодо присутності миротворців на сході країни. Наскільки це допоможе врегулювати ситуацію на Донбасі? По-перше, вимога номер один – це те, щоб серед миротворців не було російських солдатів. Такий прецедент був у Придністров'ї, де Росія, хоч вона і сусідня територія, однак не мала свого миротворчого контингенту. Вимога номер два – це, звісно, все-таки роззброєння, в тому числі бойовиків. І інакше просто не буде мови йти про те, що вибори можливі. І, в принципі, миротворці, якщо вони будуть введені, і буде зрозуміло, звідки вони фінансуються, це, можливо, один з сценаріїв продовження мінських домовленостей, за яким Україна знову-таки чекає визнання особливого статусу окупованої Донецької і Луганської області. Ну і знову-таки гостро стоїть питання Криму. Тому що поки що вся ця миротворча риторика стосується лише ОРДЛО. А Крим таким чином винесений за рамки. І насправді, на мою думку, це дуже величезна проблема. Власне, чого б я хотів там від присутніх з української делегації, чи то офіційна позиція, чи то Юлія Тимошенко, чи там будь-хто інший, хто, можливо, представлений, це те, щоб прозвучали також і якісь українські погляди на те, що відбувається. По-перше, напевно, те, що Україна не має вирішувати свою долю лише в присутності Волкера і Суркова. Обов'язково має бути присутній представник України. Інакше це просто виглядає як національна образа. По-друге, звісно, це формат того, яку допомогу отримає Україна, якщо все-таки окуповані території повернуться. І, власне, наскільки Україна буде інституційно спроможна цю допомогу прийняти і не просто її банально розкрасти. Ну і в даному випадку, звісно, можливо, учасники Мюнхенської конференції не будуть говорити прямо. Однак, так чи інакше, вони всі прекрасно розуміють, що в Україні зараз досить хитка система влади через велику корупцію, через те, що сили набирають регіональні еліти, які, власне, дуже часто не розуміють, що має бути з Україною. І в даному випадку Україні потрібно хоча б тезово, хоча б на словах пояснити, який все-таки український проект в українському питанні. Тому що наразі ми бачимо Мінськ, бачимо Волкера, Суркова, бачимо, можливо, там те, що зараз продукує польська влада, антиукраїнська за своїм міством. Однак, що таке є український проект, особисто мені не зрозуміло з того, що зараз робиться. Поки що це виглядає, що запрягли і їде аби як.
Якщо ми говоримо про зустрічі на полях Мюнхенської безпекової конференції, то, власне, запланована також зустріч президента України Петра Порошенка з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Чи слід чекати чогось від цих перемовин? В даному випадку, думаю, що не варто чекати. І, на жаль, зараз унікальна ситуація, коли декілька країн-членів НАТО досить агресивно ставляться до України. Наприклад, Туреччина має зараз великі проекти з Російською Федерацією. Вона ніколи не говорила поки що нічого антиукраїнського, однак дуже лояльна з Росією щодо енергетики. Там будується атомна електростанція за допомогою Росатома. Угорщина і Польща, які також є членами НАТО, зараз мають досить таку жорстку позицію по Україні. І, власне, українським дипломатам потрібно працювати, шукати якісь методи м'якої сили, щоб змінити це на нашу користь. І зрозуміло, що НАТО зараз не буде ризикувати своїми відносинами з країнами і членами НАТО через Україну, яка, в принципі, зараз залишається такою, на жаль, незрозумілою і невизначеною. І в даному випадку я вважаю, що це буде протокольна зустріч, яка фактично в кращому випадку закінчиться тим, що українці запропонують новий пакет з договору про членство, в чому я сумніваюся. Або реалістично це буде звичайна протокольна зустріч, прес-реліз і кілька фотографій. Ну і від Мюнхена, власне, ми перенесемося до Києва і додамо інформації про те, що Генеральний прокурор України Юрій Луценко підписав подання на притягнення до кримінальної відповідальності, надання згоди на затримання і подання на обрання запобіжного заходу народному депутату від опозиційного блоку Євгену Бакуліну. Подання вже направлено до Верховної Ради України. Про це, власне, будемо говорити із Олегом Купрієнком, народним депутатом України від фракції Радикальної партії, членом регламентного комітету парламенту. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Олеже, доброго вечора. Доброго вечора. Хотілося б почути вашу думку, власне, чи постане питання і подання, власне, до регламентного комітету, чи не дійде вже наступного тижня, який є пленарним у Верховній Раді України, то чи буде у середу на регламентному комітеті, як гадаєте, розглядатися це подання? Процедура розгляду подання наступна. Спочатку подання подається голові Верховної Ради. Він надсилає його для дачі пояснень народному депутату. Це дається 5 днів. Після цього може подання розглядати комітет. От рахуйте. І якщо він Луценко сьогодні підписав, перед вихідними всім розказав, щоб на вихідних було про що поговорити, ну хай воно в понеділок зайде в Верховну Раду. Якщо плюс 5 днів, це виходить п'ятниця. Тобто раніше не наступної, а через тиждень середи регламентний комітет в принципі його розглянути не зможе. Пане Олеже, як гадаєте, коли вже, власне, це питання винесеться у сесійну залу, чи будуть голосувати ваші колеги, чи будете, можливо, ви голосувати, можливо, ви вже знаєте позицію фракції Радикальної партії за це подання? Ну, по-перше, ми завжди голосували за зняття недоторканності людей, які того заслуговують. Якщо це не політичний піар, якщо це не політичне переслідування, скільки подань Генерального прокурора в місті Верховну Раду, іде результат хоча б в одному з них. Я, як заступник голови регламентного комітету, і як фахівець галузі права, я дуже уважно розглядаю ці подання і бачу, де це подання зроблено з політичних мотивів. Де це подання не має перспективи взагалі розгляду. Я пам'ятаю, як подань було в минулому році, влітку, на початку літа. І що з того вийшло? Звинувачував там регламентний комітет, що ми такі-сякі, і того не робимо, і не даємо злочинців в тюрми сажати. Розглянули, дали. Що далі? Жодної дії. Те, що по названому народному депутату він є фігурантом справи Вишок Бойко, так званих, про які все суспільство вже говорить не один рік, ну, сказав Луценко, що так. Як воно насправді по документах, побачимо, коли прийде подання. Якщо воно буде знову зроблено так, щоб, вибачте, подоїти людину, яка має гроші, а потім кинути його під стіл, ну це одна справа. Якщо воно там буде фахово зроблено і дійсно народний депутат скоїв злочин, його треба притягнути до відповідальності, то це інша справа. Але в будь-якому випадку регламентний комітет розглядає подання без огляду на політичні партії і приналежності. І я вам скажу так, що моя особиста позиція Радикальної партії Олега Ляшка зняти цю недоторканність взагалі.
але з певними обмеженнями. Чому? Тому що ми бачимо, знову ж таки, по тих поданнях, які були минулого року, що частина подань була виключно політично вмотивована і була виключно предметом і інструментом політичних переслідувань і змушуванням ту чи іншу політичну силу робити те, що хоче влада. Так що питання не таке однозначне, як воно здається на перший погляд. Але прийде подання, будемо розглядати, спостерігайте за процесом, будемо розказувати, показувати. Ми найбільш, мабуть, відкритий і згуртований комітет Верховної Ради, а якщо з огляду на політичних партій, так більш справедливої і залізної команди радикальна партія Ляшка в Верховній Раді ви не знайдете. Пане Олеже, але от знаєте, про зняття депутатської недоторканності говорить чи не кожне скликання парламенту, і політологи вже починають жартувати, знаєте, що це скликання не позбудеться депутатської недоторканності, і, власне, вже, можливо, наступному це загрожує. Чому, власне, інститут депутатської недоторканності став причиною для жартів, і чому, зрештою, на цьому питанні так багато спекулюють? Коли, зрештою, до парламенту прийдуть ті люди, які будуть готові знімати з себе депутатську недоторканність? Ну, скажімо так, готові будуть не знімати, а будуть іти у Верховну Раду не за депутатською недоторканністю, а для того, щоб державу будувати. А в нас, коли приймали Конституцію, за якій ми живемо, ті ще народні депутати, які приймали цю Конституцію, заклали оті норми, які зараз скоро 30 років буде, як вони є предметом політичних торгів, вони є предметом політичних обіцянок, політичного піару. Ось скоро до виборів вже так потихеньку йдемо, і знову почнеться хто за, хто проти, всі будуть, що ми за, кричати, що ми за. А якщо подивитися на суть цього явища, скажімо так, народний депутат повинен мати гарантії своєї роботи. Якщо він опозиціонер, якщо він критикує владу, так не можна його взяти просто так в кандали, кинути йому в кишеню пакетик із марихуаною і сказати, що ти наркоман, на тобі 3 роки тюрми. Я так утрирую, але ж я думаю, що ваші глядачі і слухачі розуміють, про що я кажу. Згадайте подання на того ж Лозового, на нашого. Він, вибачте, з дуру чи з великого розуму, чи просто вирішив так, задекларував картину Марка Грейса, свого друга. Я не знаю, скільки вона коштує. Він поставив там мільйон чи скільки. Йому незаконно збагатився. І на цій підставі хотіли його в тюрму посадити. Ви скажіть, і сміх, і гріх. З одного боку посміялися, там, не зняли недоторканність, а з іншого боку, це дуже серйозні речі. Це взагалі руйнація держави, коли такими речами починає прокуратура і влада давити на найвищий орган державної влади. Це неприпустимо. Пане Олеже, дякуємо вам, почули вас, дякуємо вам за коментарі і за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олег Купрієнко, народний депутат України від фракції Радикальної партії, був з нами наживо телефоном. Власне, ми, як вже почали рухатися від Мюнхену до Києва, то рухаємося до Києва і в нашій студії. Власне, хотілося б ваш так само коментар почути щодо самої персони Євгена Бакуліна і ваш прогноз щодо того, коли подання дістанеться сесійної зали, чи не збирається голосів з огляду на те, яку він має політичну приналежність до опозиційного блоку? Мені чомусь здається, що ми бачитимемо новий раунд спортивної риболовлі, коли чиновників ловлять, потім відпускають. Знаєте, коли вчора були проблеми в Труханова, я вже думав запастися попкорном, однак не встиг, тому що його взяли на поруки. Думаю, що тут так само лобі опозиційного блоку досить добре спрацює. Мало того, ми зараз говоримо про цю ситуацію перед виборами. Очевидно, що можливо, і є бажання зробити політичний піар на тому, що хоч одного покарають, але зараз буде величезна протидія всієї системи. Тому що фактично зняття недоторканності і подальше розслідування справи депутата для системи чиновників буде показувати, що можуть так само і прийти до них. Звісно, що цього ніхто не хоче. Всі вже орієнтуються на те, щоб домовлятися з новою владою, яка буде після 2019 року. І зараз потрібно просто взяти і перечекати. Це як у футболі, коли останні 5 хвилин гри, коли не так хочеться самому забити гол, а чекають, щоб у власні ворота не прилетіло.
Ви знаєте, коли ми говоримо про депутатську недоторканність, то в мене інколи виникає взагалі питання, наскільки це є виправданим, тому що якщо ми згадаємо приклади попередніх подань на нардепів, Мосійчука, який не лише повернувся у сесійну залу, поновив собі мандат, хоча його затримання просто під куполом було дуже показовим тодішнім генпрокурором Шокіним. А ми можемо згадати Розенблата і Полякова, які так само наразі присутні у парламенті, голосують за законопроекти. Тобто, чи вирішує власне питання зняття цієї депутатської недоторканності ті питання, які хоче вирішити Генеральна прокуратура із народними депутатами? Переконаний, що зняття недоторканності можливо лише тоді, коли ми будемо знати, що судова гілка влади дійсно є незалежною і просто по телефонному дзвінку нічого не вирішитиме. Зараз це не так, і фактично зняття недоторканності обов'язково буде використано для політичного переслідування. Тут до гадалки не потрібно ходити. Якщо зараз ця норма про недоторканність буде знята, то фактично будь-який політик, який скликає несанкціонований мітинг, який робить якусь заяву, може бути притягнутий по кількох статтях. І це не обов'язково мають бути політичні статті. Якщо ми глянемо історію Радянського Союзу, там лише невелику кількість людей відносно судили за саме антирадянськими статтями. Садили також за гомосексуалізм, торгівлю валютою, шпигунство. Тобто якісь такі статті, які можна засівати в народ, і народ ще буде аплодувати, що нарешті так їм і треба, адже війна. Тому в даному випадку, поки суд у нас ручний, поки не прийшла зміна суддів, говорити про недоторканність депутатів – це фактично ставити під загрозу будь-якого політика, який буде опозиційним, який говоритиме те, що невигідно владі. І щодо теми, власне, депутатської недоторканності, наразі у суді досі перебувають два законопроекти, які проголосовані були у парламенті, які потім пішли на розгляд у Конституційний суд на предмет, власне, їхньої відповідності Конституції, депутатський, президентський, якраз щодо зняття депутатської недоторканності. Я нагадаю нашим глядачам, що депутатський законопроект передбачає зняття депутатської недоторканності тут і зараз, от в момент, власне, коли це рішення прийняте, ну а президентський передбачає, власне, позбавлення депутатів їхнього імунітету вже із нардепів наступного скликання, тобто з 2020 року, якщо я не помиляюся. 19-го, так. От поки, знаєте, проголосовано було ще восени, власне, ці документи, а вони досі в Конституційному суді. Як гадаєте, коли ми зрештою побачимо висновок і на який законопроект пристане Конституційний суд? Ну, з того, що я чую в політичній тусовці, зараз взагалі пахне таким величезним договорняком щодо того, що будуть парламентські вибори в 2019 році, що все-таки зараз можна буде зробити певну парламентську кризу і призначити їх уже на цей рік. І, в принципі, той звіт Національної розвідки США, який нещодавно опублікований був і говорив про дострокові вибори, також чіпав цю тему. І якраз тут бачимо, що президентський закон якраз дуже логічно лягає в канву цієї домовленості. Очевидно, що даватиметься час на обдумування, даватиметься час, можливо, на виведення капіталів, якщо вже західні партнери сильно натиснуть знімати цю недоторканність. Однак, знову-таки повторюся, що, на мою думку, в теперішніх умовах зняття недоторканності – це ще один можливий політичний інструмент для того, щоб закручувати гайки тим, хто незадоволений. Якщо ми вже говоримо про рішення, на які, власне, ми чекаємо, і про прогнози на наступний політичний сезон, адже лише один тиждень, власне, нової сесії відпрацювали зараз народні депутати, питання, яке ставиться на порядок денний, власне, у медійній площині, взагалом у суспільства, це питання антикорупційного суду. І от тут, знаєте, це предмет досить такого широкого обговорення, тому що існує думка про те, що антикорупційний суд буде в першому читанні, буде вже скоро проголосований, тому що того вимагають наші міжнародні партнери, Міжнародний валютний фонд. В Україні є величезні борги, фактично без траншу МВФ. Буде важкувато, скажімо так, в економічній площині. А хтось каже, що все одно не підемо ми на домовленість власне, не порушена наша позиція Міжнародним валютним фондом, що будемо голосувати, але будемо цей процес затягати для того, щоб процес створення, власне, цієї інституції вже припав якраз от на період після президентських виборів, парламентських виборів. Якої думки дотримуєтеся ви? Як будуть діяти народні депутати з цим законопроектом?
Ну, знову-таки, в даному випадку ми бачимо, що навіть питання про антикорупційний суд, воно є трошки неконституційним, як це не дивно звучить, тому що в Конституції такого органу не передбачено. Ну і, власне, тут дуже важливо нам, особливо нашій пані верхівці, яка приймає рішення, все-таки для себе дуже чітко визначитись, де у них є торги, а боротьба за транш – це вже бізнес-торг. А де у них все-таки розбудова держави і логіка побудови українського проєкту, логіка розвитку України. І тут, напевно, все-таки дуже бажано, хоча б в таких символічних полях, як Конституція, як кордони, дотримуватися певної послідовності. Тому що не можна Конституцію міняти ні по дзвінку Петра Порошенка, ні по дзвінку Юлії Тимошенко, ні по дзвінку Байдена, по жодному дзвінку. Однак з 2004 року ми бачимо, що в принципі ця норма дуже забувалася. І дуже тоді чітко пам'ятаю, коли проголосували за врізання повноважень президента, що було однією з умов третього туру, так званого, коли переміг Ющенко. І, власне, тоді ще рішення Конституції не було закріплено референдумом. З того часу більшість людей на нього дивляться аби як. Тому, в принципі, антиконституційний суд, навіть якщо буде створений, але туди прийдуть потрібні люди, над ними буде поставлений куратор, а я впевнений, що зараз така якась схема вибудовується і підбирається шахматка кадрів із таких людей, які дуже лояльні, то, в принципі, ніяких змін ми не будемо бачити. А ті, хто при владі, ті, хто при ресурсах, вони матимуть таку модель перемога-перемога. Вони створили антикорупційний суд, щоб були задоволені західні партнери, а самі залишилися при своїх. Мені здається, що це дуже негативна практика, і я би все-таки закликав владу, і це було би правильно, починати з поваги до законів, які вже є написані, і покарання за порушення того закону, який вже є, Конституції, яка вже є. Ще, власне, до однієї теми хотілося б перейти під час нашої розмови. Це, власне, заява, опублікована на сторінці Міхеїла Саакашвілі. Власне, заява декількох, навіть не декількох, а низка політичних сил щодо, скажімо, своєї позиції, якоїсь об'єднавчої ініціативи. Власне, зацитую, що ми вимагаємо забезпечити повернення Міхеїла Саакашвілі в Україну, надавши йому можливості захистити свої права та гідність в українських судах у відповідності до норм українського законодавства і міжнародного права. Власне, про це йдеться у зазначеній заяві. І от хто до неї долучився, зокрема, це Демократичний альянс, громадянська позиція Анатолія Гриценка, Народний контроль Дмитра Добродомова, Європейська партія України пана Катеринчука, Батьківщина, Самопоміч, Свобода, Рух нових сил і Хвиля Віктора Чумака. От, пане Петро, про що свідчить така заява і про що свідчить ось цей перелік політичних сил? Тому що є дуже великі питання щодо їхньої можливої співпраці, і чи вбачаєте ви тут якусь єдину, скажімо, канву, які готові працювати ці партії, групи тощо? Ми бачимо, що людина з невисоким рейтингом, Саакашвілі, людина, яка по закону і по давності перебування в Україні не може претендувати на високі посади, стала об'єднавчим фактором для зовсім різних груп. Фактично, той перелік, який ми щойно читали, це така собі нова об'єднана опозиція по аналогії з тим силам, які протистояли у 2012 році партії регіонів, але на цей раз вони протистоять Петрові Порошенку і блоку Петра Порошенка «Солідарність». Фактично, якимись такими рухами по Саакашвілі влада створює для себе дуже неприємні прецеденти. В іншому форматі мені було би дуже дивно побачити підписи поряд ВО «Свободи», Демократичного альянсу, Самопомочі і Батьківщини. Однак, власне, прецедент Саакашвілі їх об'єднав. І в даному випадку така тенденція є. Щодо можливого повернення Саакашвілі, знову-таки, в даному випадку колишній президент Грузії дуже вдало розіграв медійну історію про те, що він є політично переслідуваний в Україні, що він є політична фігура величезного масштабу в Україні. І попри те, що цього масштабу і впливу він не має, все-таки навіть те, що зараз ми його обговорюємо і йому не доводиться платити за ефіри, йому не доводиться шукати якісь виходи, свідчить про те, що все-таки його стратегія є правильна. І Саакашвілі, варто віддати йому належно, приніс в Україну нові правила політики. Уже не можна просто відсидітись в кабінетику, уже не можна просто передати через якихось агітаторів подачку в руки людини з будинку, щоб вона проголосувала.
Знову таки створюється запит, і люди люблять слідкувати за героями, за такими історіями, які йдуть на грані добра і зла, на межі законності. Тобто, фактично, в моді знову будуть протести, в моді знову будуть протистояння. І на виборах 2019 року, напевно, ми ще побачимо багато таких маленьких ситуацій того чи іншого масштабу, де вже будуть протистояти люди одне одному. І ми бачимо, що ті сили, які мають відношення до влади, ті сили, які грають системно, вони вже готуються до цього. Прикладом може бути ті самі національні дружини Авакова, про яких дуже часто говорили. Хоча насправді таких формувань було дуже багато, вони більш розпіарені, менш розпіарені. А про національні дружини часто говорять лише через те, що у них було знято досить якісне відео, яке вірусно розійшлось по Фейсбуку. І багато хто з людей зрозумів, що в Україні відбувається щось таке, що не можна просто так взяти і осягнути і дати йому свою оцінку. А чому, власне, Міхеїл Саакашвілі став ось тим об'єднавчим зерном, мені цікаво, тому що навіть коли ми згадаємо, власне, так званий, власне, прорив кордону у серпні, то ми бачили поряд з ним пліч-опліч Юлію Тимошенко, яка потім відійшла від справ. Якщо ми згадаємо акції протесту, які розпочалися 17 жовтня поблизу Верховної Ради України, то спершу дійсно там була низка певних громадських організацій, партій, безпартійних активістів, і вони так само консолідувалися довкола Міхеїла Саакашвілі, але потім говорили про те, що Саакашвілі почав тягнути на себе ковдру, і вони відійшли від справ. Чому знову, власне, мова йде про якусь, знаєте, ось, власне, об'єднавчу форму цих сил? Чому Саакашвілі їх притягає? Чим? Думаю, що Саакашвілі найменш небезпечний для них, адже в нього немає потужних партійних осередків, у нього немає своїх людей в органах влади. Ну і, власне, він, здається, лише в 2020 році зможе претендувати на те, щоб стати народним депутатом України, коли буде документально затверджено, що він прожив 5 років на цій території. Власне, через це він становить найменшу загрозу, а співпраця з ним або висловлювання того, що люди його підтримують, при високому антирейтингу влади, дає лише політичні бонуси. В принципі, до того, як Саакашвілі депортували, Рух нових сил заявляв, що ось-ось оголосить новий тіньовий уряд. От мені здається, якби все-таки Саакашвілі не депортували, а тіньовий уряд оголосили, тоді би, можливо, і протестна привабливість Саакашвілі стала би менше турбувати людей, менше їх цікавити, тому що були б конкретні імена зі своїми історіями, зі своїми біографіями, зі своїми якимось партійними зрадами або перемогами. А так, фактично, Саакашвілі знову абстракція. Це як в Радянському Союзі, пам'ятаєте, було таке «Свободу Анджелі Девіс». Власне, свобода Саакашвілі зараз така сама безобідна, в чомусь грайлива, але приваблива на політичні бали фігура. Чи зможе, власне, ось цей епізод із реадмісією або там видворенням Міхеїла Саакашвілі до Польщі стати поштовхом для посилення тих масових акцій, які фактично проходять під егідою Руху нових сил, зокрема от на 18 лютого черговий марш запланований у Києві за імпічмент. От ймовірно, що Міхеїл Саакашвілі не поведе його, але буде хтось із його соратників. Чи зможе це підштовхнути до посилення цих акцій? Питання в тому, як пройде акція, тому що протести зазвичай виростають не одразу, а з низки ситуацій. Буде марш щодо того, що Саакашвілі депортували. Якщо цей марш буде розігнано, якщо цьому маршу будуть протистояти або щось там трапиться, то це може стати причиною нового маршу, нової хвилі. Пам'ятаєте, як починався Майдан, коли спочатку просто люди вийшли проти того, що розірвано шлях по Євроасоціації, потім сталося побиття студентів, і потім цей вал накопичувався. Власне, у випадку, якщо якогось такого протестного сценарію, депортація Саакашвілі може бути лише одним із таких каталізаторів. Тобто не сам Саакашвілі, а якась ситуація, яка може трапитися на марші. Власне, ми ще повернемося до тієї теми, з якої розпочали розмову під час нашого ефіру, до теми Мюнхенської безпекової конференції. З нами на зв'язку зараз Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 2003, 2005 та 2010-2012 роках. Пане Костянтине, доброго вечора вам. Чи чуєте нас? Добрий вечір, чую прекрасно. Власне, пане Костянтине, хотілося б вашу думку почути щодо того, що буде, власне, відбуватися у ці дні на Мюнхенській безпековій конференції. Це і зустріч у нормандському форматі на рівні глав МЗС, зустріч генсека НАТО Єнса Столтенберга та президента України Петра Порошенка. І з чим ми можемо повернутися з Мюнхену? Про що буде йти мова, як гадаєте, на цих зустрічах?
Ну, думаю, перш за все, пріоритетом має бути завершення обміну заручниками військовополоненими. Це реальна можливість, і я думаю, що і президент України, і, мабуть, всі ті, хто будуть брати участь в засіданні Нормандської четвірки, будуть зацікавлені в тому, щоб показати якийсь результат. Він цілком досяжний, домовлений щодо цього буде реальним успіхом, який можна показувати, декларувати. Друге, я думаю, на чому буде зосереджені зусилля, це забезпечення чіткого і такого, що можна перевірити, припинення вогню. Третій елемент, який може, на мою думку, і буде обговорюватись, по крайній мірі у форматі двосторонньому з Росією, це повернення російської складової до СКК, так би мовити, спільної комісії, яка працювала до цього, звідки росіяни вивели своїх співробітників через те, що Україна ввела нові правила перетину кордону, зокрема. І в тому числі через закон про деокупацію Донбасу. Але я думаю, тут можна знайти розв'язки, і це в інтересах української сторони. І думаю, що в даному випадку це теж може бути частиною. Але головне, після всіх цих елементів, звичайно, має бути обговорення формату, масштабів, мандату миротворчої місії. Тут є дуже багато розбіжностей, але я думаю, що час, що пройшов, дозволив сторонам все-таки зрозуміти межі можливостей. І тут компроміс може базуватись на тому, щоб миротворча місія вводилась поетапно з вирішенням певних питань. Так чи інакше, враховуючи, що йдеться про буквально десятки тисяч учасників такої миротворчої місії, їх неможливо буде вести всіх одночасно. І тому ця поетапність, яка буде прив'язана до виконання певних умов, так, в першу чергу безпекових, але надалі і політичних, є цілком можливим компромісом, тому що кожна з сторін може мати, так би мовити, вплив на те, яким чином переходити до наступного етапу. Тобто за період, за час дуже обмежений проведення самої зустрічі в рамках Нормандської четвірки, так само, як і можливої двосторонньої зустрічі Клімкіна-Лаврова, буде про що говорити. Пане Костянтине, власне, коротке питання, попрошу коротку відповідь, поки у нас ще залишається трохи часу до кінця ефіру. Власне, Мюнхенська, ця конференція, ці зустрічі, це буде про заяви і про обговорення, чи все ж таки ми зможемо якогось досягнути результату і приїхати з якимось конкретним вже вирішенням того чи іншого питання з Мюнхена? Мюнхенська конференція, звичайно, про обговорення. Це обговорення проблем, з якими стикається світ. Наше конкретне питання знаходиться серед не перших, але все ж таки других пріоритетів. І тому навіть само обговорення має значення, але і ті зустрічі, які будуть на полях, мають велике значення і можуть призвести до конкретних результатів, якщо наша українська сторона, наша українська влада буде діяти професійно. Пане Костянтине, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 2003, 2005 та 2010-2012 роках був з нами наживо телефоном. Власне, добігає наш ефірний час свого кінця, і я буду вам також, пане Петре, дякувати за розмову і за зустріч у цій студії. Дякую вам. Петро Хотін, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР традиційно продовжують заман кримсько-татарського викладі Шевкета Наматулаєва. Потім у цій студії з'явиться моя колега Христина Стець. Ну, звичайно, нагадую, що не пропустіть о 9-й годині. Прайм Бабченко. Я прощаюся з вами на сьогодні. Побачимося за тиждень. Бажаю тільки хороших новин. І залишайтеся із АТР.